Військові 14-ї бригади готуються до участі у танковому біатлоні «Сильна Європа». Це міжнародні змагання бронетанкових підрозділів армій, членів країн НАТО. Наші танкісти торік уже брали в них участь. Готуючись до змагань на Рівненському полігоні, військові вдосконалювали вміння на оновленій техніці – танках Т-84. Маневрені із приладами спостереження, новими прицілами і тепловізорами – це оновлені українським «Укроборонпромом» танки Т-84. На них військові 14-ї бригади удосконалювали виконання вправ, які уже в червні їм потрібно буде продемонструвати на змаганнях «Сильна Європа» у Німеччині. Екіпажі достатньо підготовлені, вони на декількох полігонів готувалися. Сьогодні побачив, здійснено завершальний етап, це була здійснена пристрілка, остаточні доопрацювання представниками заводу «Укроборонпрома». Ну, ми сподіваємося на високі результати, тому що рівень цієї техніки, рівень підготовки екіпажів по відношенню до минулого року, ну, не хочу сказати на три порядка, але на порядок точно вищий. Важливо, аби танк із максимальною швидкістю міг відійти із вогневої позиції заднім ходом. По ходовій частині і вогневій мійці оновлений Т-84 не поступається техніці НАТО, каже командир 1-го танкового взводу 14-ї бригади Роман Багаєв. Т-84 – це базова комплектація танку «Оплот», скажімо, це як батько танка «Оплот». В Збройних силах це є перший крок для вдосконалення наших, скажімо, озброєння та військової техніки. Танкісти кажуть, що врахували вимоги танкового біатлону «Сильна Європа» і посилено тренуються.